Чи складали ви коли-небудь карту бажань? Та чи усе у вас справдилося сьогодні? З нами на зв'язку людина, яка знає та вміє, як це правильно робити. Отже, це Олена Білухіна, астрологиня та психологиня. І, звичайно, ми зможемо з нею поспілкуватися та дізнатися, що ж потрібно робити, аби і справді усі ваші мрії, бажання та все, що вам потрібно, здійснювалися, навіть незважаючи на те, що зараз такі складні часи для України. Пані Олено, вітаємо вас. Добре, що ви приєдналися і зможете зараз нам надати декілька рекомендацій. Отже, з приводу такого запиту і взагалі такого питання, одразу можна сказати про те, що, можливо, це не на часі. На ваш погляд, це так чи ні? Доброго дня, любі друзі, рада всіх вітати. Взагалі, так, ми вже в цьому році з дівчатами, я виявила таке бажання об'єднати дівчат і надихнути на те, що все ж треба створити ту карту бажань. Бо взагалі мріяти не можна собі заважати в будь-якому разі, тому що це єдине, що нас надихає йти далі і далі жити. І ми можемо вплинути лише на себе. Тому дуже важливо створювати такі приємні моменти, ті моменти, коли ми можемо мріяти, дозволяти собі мріяти десь без кордонів і прописувати важливі цілі принаймні на рік. Так ми в цьому році і робили. Так, тому... пані Олено, карта бажань, з чого вона складається, що потрібно знати, на що орієнтуватися і як це треба робити, що ви запропонуєте? Звичайно, щоб вона працювала. Дуже важливо вірно формувати фрази. Це перше. По-друге, та людина, яка складає особисто цю карту, вона має стосуватися лише неї, а не когось, якогось світу, якісь бажання загальні про когось. Туди не мають входити, то лише про тебе. Згідно астрологічних показників, так як ми писали цю карту бажань, вона десь має 12 векторів, 12 направлень життя, і всі ці 12 векторів поєднані з особистістю, з тою людиною, яка створює для себе цю карту бажань. Взагалі цих карт бажань дуже багато варіантів, тому можна скористуватись, знайти в інтернеті будь-яку, але важливо фразування тут і зараз, в теперішньому часі. Ну, наприклад, пані Олено. Я записуюсь на курси вождіння, наприклад, да? Чи я собі придбаю машину. Тобто тут і зараз, в теперішньому часі. Угу. Але ж, якщо, наприклад, цього не станеться, то як тоді бути з тою картою? Бо людина може розчаруватися і більше ніколи вже не звертатися саме до таких астрологічних дій і не захоче більше цим займатись. Тут важливо, для чого це робиться. Це як взагалі це постановка таких цілей, прописання. Це те, що ти взагалі до чого хочеш прийти, де ти хочеш бути. А до кожної цілі кількість кроків вона різна. Тут важливо діяти. Розумієте, якщо ти бажаєш машину, то зрозуміло, що нам треба мати і роботу, і багато-багато там все послідовно пов'язано між собою. Тому важливо робити ці кроки до цих мрій, до втілення цих мрій і дозволяти собі мріяти. Угу. А пані Олено, ну, наприклад, якщо ми маємо таку велику мрію, як покупка автомобіля чи покупка, наприклад, житла, багато хто скаже вам зараз, що на сьогодні і на зараз я цього не можу зробити. Якщо враховувати ті сучасні моменти, які можуть людину затискати в тиски, тобто людина зараз не готова до таких дій. Чи є можливості, які могли би їй дати ось це вирішення цих питань? Чи може вона якимось чином звернутися до вас, наприклад, як до спеціаліста, аби ви допомогли розібратися саме з цим питанням? Можливо, ви скажете, ні, зараз такого не пишіть. Пишіть маленькі короткі кроки, які допоможуть вам швидше дістатися до вашої заповітної великої мрії.
Взагалі, згідно астрології, можна подивитися, чи варто в цьому році взагалі вам придбати то житло, інвестувати гроші в якісь моменти. Але якщо ще дуже далеко до того, щоб придбати житло, наприклад, там велика сума, я думаю, краще сконцентруватися на тому, яку би ти роботу мав, да, щоб потім далі мати те, що ти забажаєш. Комусь буде час наразі придбати, наприклад, в кредит житло. Ну, різні етапи, різні можливості, різні варіанти, але в будь-якому разі не можна зупинятися, треба йти, бо живемо ми тут і зараз, і молодість, вона тут і зараз. Немає часу чекати найкращого часу, бо його насправді не існує, розумієте, того найкращого часу. Він вже є, життя сьогодні, і тому ми маємо бути вдячними за те, що сьогодні ми встали, ранок, сонце, і маємо сили йти. А такі люди, як астрологи, вони допомагають взагалі ускорити, прискорити прихід до своїх якихось цілей, вказуючи вірний вектор направлення, як такі маяки в своєму разі. Пані Олено, як ви намагаєтеся жити зараз у війну, чим захоплюєтесь і чи є у вас конкретні цілі та побажання? І чи можете ви ось так надихати людей, які дивлячись на вас, можуть також повторювати чи ті, чи інші вчинки, наприклад, так, радіти кожному дню? Адже війна таки свої корективи вносить і дуже багато таких зараз втрат, дуже багато горя і постійний стрес і випробування у нас кожного дня. Так, я стаю щодня, і щодня в мене також, ну, ми люди, ми всі маємо емоції, і настрій завантажую я сама собі. Так, бувають різні події. Взагалі, і мій улюблений Дніпро мав ще недавно такі собі неприємні події, які також на мене емоційно вплинули. Але я розумію, що я маю встати, йти далі, бо в мене є моя ціль. Наприклад, моя улюблена астрологія, завдяки якої я допомагаю людям, надихаю людей. І коли мені говорять, що дякую, що я з тобою поспілкувалась, і в мене є бажання жити і знов вставати зранку, і щось робити, маленьку якусь зарядку, маленькі щось, якісь справи, які ці маленькі кроки, які приведуть до великих цілей. Тому що ми не можемо, на жаль, вплинути на загальне, але ми можемо вплинути на своє життя. І це я говорю кожному і щодня, і собі також, що я маю вставати. Нема таких причин, щоб я не йшла. Пані Олено, і хочу, щоб це якось людей надихало, і люди, любі мої українці, будь ласка, робіть те, що вам приносить задоволення, хоча б 15-20 хвилин в день, бо то надихає, це гормон щастя, він приходить до нас і дає далі сили йти. Розумієте, те маленьке сонечко, яке зажигає, запалює наше серця, той світ. А це творчість, будь-яка творчість. Хтось там співає, хтось танцює, хтось вишиває хрестиком. Робіть оце маленькі приємності для собі, для себе, дівчата. І ви будете як моторчик здавати і йти далі. Пані Олено, а виходячи з тієї загальної ситуації і з нашої великої української мрії, скажіть, будь ласка, чи дивилися ви вже в небо, чи бачили ви зірки, і як вони там між собою розташовані, що нам цього року чекати і... Чи можемо ми сподіватися на краще для України? В будь-якому разі особисто моє внутрішнє ставлення, до того я вірю лише в справедливість, в перемогу. І що згідно зірок, дівчата і любі друзі всім, хочу сказати про те, що зараз ми перелаштовуємося, і до 25-го року йде ще глобальне перелаштування. І на це ми ніяк не можемо вплинути, але єдине, ми маємо оновлювати своє життя. Будь-які зміни ми сприймаємо як норм.
форму, розумієте? Тому навчайтесь, оновлюйте свої образи, оновлюйте свої домівки, робіть те, що вам подобається, але в своє життя самі вносіть оновлення, не бійтесь змін, бо зміни – це тільки на краще. Так, тобто ми кожен для себе повинні зробити максимум зусиль, так, а то вже як буде, тому що на деякі речі ми взагалі не можемо вплинути і нічого зробити. На жаль, це так, сьогодні це зараз такі реалії. Ми кожного дня робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу, і в тилу тут все Дніпро взагалі стоїть дуже міцно. Але ми розуміємо, що є щось, що взагалі не дає нам можливості розслаблятися. Ну, тобто це ті люди, які стоять на передовій, це те усе, на що вони поклали своє життя і своє здоров'я, і ми зараз усе намагаємося лише на це направити. А скажіть, будь ласка, пані Олено, от ви сказали, що переміни, так, але до 25-го року, мабуть, я так розумію, що все це буде рухатись, і ми тільки в кінці 25-го зможемо щось вже дізнатися, так? Чи ні? Чи я не думаю, настільки? Що, я взагалі це мундана астрологія, це трішки інше. Я займаюся особистими гороскопами, але так для узагальнення, щоб вам трішки було зрозуміліше, дуже масштабне перелаштування йде до кінця майже 25-го року. А взагалі віримо в перемогу, ну, ви розумієте, 2023, хочеться в це вірити, і дай Бог, що буде все, як має бути. Угу. А, пані Олено, з приводу ось тих карт бажань, якщо люди правильно собі їх замовили, загадали, так, якщо вони все це зробили, то вони мають таку надію, щоб все це в них вийшло. Чи є такі у вас приклади, коли у людей карта справджувалася, чи ви такі карти створювали? Я ті карти вже створюю більш ніж 4 роки. Кожного року я ще не була навіть знайома з глобальною астрологією, я інакше створювала карти. І так, мої мрії здійснювалися, що саме цікаво, я навіть могла вгадати якісь там такі точні моменти. Я потім переглядала, думаю, ну як я таке могла написати, що воно потім раз і прийшло. І ну, тут не те, що треба сидіти і чекати, коли воно тобі впаде на голову. Ні, карту прописали, взагалі-то така є практика. Коучингами ми можемо щодня ставити свої прописувати цілі, але узагальнені такі глобальні на рік ми можемо прописати, що де б ти хотів опинитися, що ти хочеш, що ти хочеш нового вивчити, ну як ти бачиш свою родину. Ну там дуже багато цікавого в цій карті закладено. І потихеньку я йшла, і навіть це, знаєте, що це більш розмова зі своєю підсвідомістю. Свідомістю, розумієте, то ти наодинці сам собою і пишеш те, що ти відчуваєш, а не те, що треба. Оце важливо. Зараз все від серця йде, все від відчуттів. Тоді воно здійсниться, тому що ти цього дійсно прагнеш. Угу. А через який проміжок часу карта справджується? От скільки треба часу для того, щоб вона вже почала працювати? Це залежить від самого бажання, розумієте? Якщо це якесь просте бажання, а ти все відкладав, що то війна, то якісь там інші мішали якісь проблеми, то один час, розумієте? Тут може бути до 105 хвилин. А коли щось там таке глобальне, так, але там кроків цих буде значно більше. Тому не треба собі ставити якісь границі, тому що ті дедлайни, вони, знаєте, ну, можуть потім таке якусь гіркоту внести, так, да, у ваше життя. Так, гіркоту внести, що воно так, воно не здійснилось. Ні. Якщо то глобально, то ти маєш попрацювати глобально. Карта бажань для того, щоб ти орієнтувався на свої цілі і йшов до них. І щоб не боявся. От, знаєте, я про страхи ще хотіла з вами поговорити, бо дуже багато людей вміють працювати, вміють бути корисними, знають, що їм потрібно в житті, але щось їм заважає. Є якісь перепони, от вони, наприклад,
бояться змінити, наприклад, роботу, чи вони бояться подати про себе відомості в суспільство, тобто сказати, що я вмію це робити. І ось ці перепони заважають їм отримувати більші винагороди. І тоді ці люди, незважаючи на свій талант, розум, здібності, залишаються позаду, а ті, хто трохи нахабніший, виходить вперед. Так воно дійсно є, тому що це якраз про те, про самоцінність, про внутрішній стан. І дуже важливо бути впевненим в собі, ну не просто там лише так зовнішні, ні. Це людина може зовнішні не давати зовнішні якихось фактори, що воно якось не впевнено в собі. Але страхи. Зараз є дуже багато психологів, астрологів, коучингів, людей і наставників, яких як швидкі провідники до своїх цілей. Якщо ти не розумієш, куди тобі рухатись, як тобі себе налаштувати, десь щось тобі заважає. Я сама звертаюся, якщо мені потрібно, тому що це нормально. Це прискорює час, бо часу, я вважаю, що у нас такого нема, щоб чекати дуже довго, коли воно там щось здійсниться. Треба робити все тут і зараз. Є провідники, є наставники, є люди, які можуть подати тобі руку і скоріше шагнути до твоїх цілей і якихось бажань. Пані Олено, наостанок хочеться почути від вас побажання для нас, для тих людей, які все ж ризикнуть і зараз створять таку карту, щоб вона спрацювала, щоб вона таки мала результат, то, будь ласка, декілька ваших порад, небагато, але щоб вони були дієвими. Так, перше, нагадую, що карта бажань повинна стосуватися лише вас. Використовуйте вірні фрази тут і зараз, що ви хочете мати на цей рік, так? Не виставляйте таких собі від дедлайнів, не бійтеся, нічого не може заважати. Ми живемо і створюємо самі своє життя. То хай у вас буде натхнення, хай у вас буде завжди сонячний настрій. Пропишіть собі ці бажання, дозвольте собі мріяти так, як ви хотіли би бути і де ви хотіли би бути, що б ви хотіли мати. Хтось хоче зустріти свою другу половинку, дозвольте собі, тому що істинне бажання, воно знаходиться в нашому серці. Тому дозволяйте собі бути там, де ви хочете бути. Я вам дуже дякую, Олена. І це карта бажань, пограйтеся як дитина. Бо якщо пригадати, коли ми були малесенькими, ми могли мріяти собі, і ми не думали про те, що хтось нам про це завадить, розумієте, заважатиме це зробити. Я вам дуже дякую, пані Олено. Олена Білухіна, астрологиня та психологиня, була сьогодні з нами на зв'язку. Дуже сподіваємося, що люди таки використають оті ваші настанови і зможуть зробити для себе ту карту, яка їм допоможе бути кращими і здійснити їхні мрії, заповітні та бажання. Звичайно ж, у нас у всіх українців зараз бажання одне, і ми сподіваємося і дуже віримо в те, що таки так і станеться. Отож, дякуємо вам. А ми вже завершуємо. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30 на телеканалі «Відкритий». Тож дивіться нас і, звичайно ж, дивіться нас ще у Ютубі. До побачення.